Мене звати Юля. Я викладач німецької мови в навчальному центрі «Поліглот». А ви знали, звідки виникло в німецькій мові слово «буштабіре» – говорити слово по буквах? В кожному німецькому селі проживала відьма – Тісирі, яка завжди мала під рукою палички – штепхен, зроблені із деревини буку. Давні германці вшановували дерево бук, і такі палочки називалися «бухштабе». На кожній з цих палочок були зроблені спеціальні надрізи. Коли давні германці, перед тим, як йти на війну, завжди заходили до Зиєрі. Вона, в свою чергу, кидала ці палочки і за цими палочками-надрізами читала майбутнє давніх германців. А пізніше так і виникла давньогерманська писемність руни. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси «Навчальний центр Поліглот».